Факти тижня тепер в ефірі не лише по неділях. Аби вам було зручно, аби ви не пропускали головного і могли швидко розібратися в тому, що відбувається довкола, ми готуємо і публікуємо наші сюжети протягом усього тижня, ексклюзиви на власному YouTube-каналі «Факти тижня». Підписуйтесь, це зробити доволі просто. Заходите на YouTube, вбиваєте в пошуку «Факти тижня», натискаєте фільтри, вибираєте канали. І далі, з того, що вам випало, вибираєте «Факти тижня» і підписуєтесь. Не пропустіть найцікавішого. У тайгу без Шойгу. Схоже, тайожний роман президента Росії, міністра оборони завершився. І походеньки з Путіним до шаманів, а також за грибами та ягодами, залишиться в історії, ну і у вигляді сімейного архіву Сергія Шойгу, який він зможе переглядати довгими вечорами на пенсії. Або не зможе, якщо у в'язниці не буде телевізора. Про відставку Шойгу почали говорити відразу після провалу Бліцкригу. Він і сам підживлював ці чутки, коли надовго зникав з інформаційного простору, але неодмінно з'являвся, ніс нову ахінею про війну, що все йде за планом, за що отримав прізвисько короля жестів доброї волі. Проте лишався на чолі міністерства. Путін навіть приїхав на навчання «Схід-2022», де показово разом з міністром оборони посміхався на камеру. Але Шойгу насправді геть не до сміху, за що ми дякуємо українській армії. Наскільки сильно хитається під ним крісло зараз? Хто може стати наступником Шойгу? Олександр Мельников без шаманів, проте з експертами, зазирнув у майбутнє колишнього фаворита Путіна. Кремль почало добряче трясти. Схоже, за стінами палацу назріває справжня буря. Путін добряче гнівається. Він готовий рубати голови з плеч. І першим під сокиру може потрапити найближчий соратник ВВП. Що відбувається на російському владному Олімпі? І чому Путін почав шукати нового фаворита? Зараз все розкажемо. Ось так Кремль вирішив похизуватися м'язами за тисячі кілометрів від активних бойових дій в Україні. Військові навчання «Схід-2022» стартував 1 вересня. Серед учасників також Китай та Індія. Сумлінно зрежисована картинка має показати противнику сучасну грізну зброю та рішучість Москви. У Міноборони Росії заявили про 50 тисяч військових, які взяли участь у події. Та західні військові аналітики запідозрили, що Кремль домалював нулі до цієї цифри. Втім, апофеозом цього показового дійства став візит особисто Володимира Путіна на заключний день навчань. Поряд з'являється міністр оборони Сергій Шойгу, якого давно не бачили на публіці. Він старанно щось розповідає головнокомандувачу. Та Путін врешті не стримується і засинає. Сковані рухи обох та награна увага один до одного підступно видають напруженість у стосунках Шойгу та Путіна. І, схоже, зовсім не випадково. Провал Бліцкригу у війні з Україною, немов дамоклів меч, нависає над шиєю Шойгу. За даними західної розвідки, міністр оборони неофіційно вже давно відсторонений від своєї посади і обіймає її чисто номінально. Він зараз находится в опале, ну просто потому что армия показала совсем не то, что обещали показать. За стінами Кремля назріває справжня війна за місце під сонцем. Після того, як Акела чи Топак Шойгу промахнувся, на його крісло одразу почали мітити інші претенденти. Паркетні генерали, схоже, розв'язали підкилимні змагання за статус нового путінського фаворита. Але хто кинув виклик Шойгу і чим закінчаться кремлівські перестановки? Зараз розкажемо. Знайомтесь, Віктор Золотов, керівник Росгвардії та давній друг Путіна. Він прийшов там від Собчака, укріпився в цій середі, зайняв там своє місце. Ось такий абсолютно надіжний, без амбіцій чоловік, який готов там
положить жизнь за вождя. И этим самым он заработал себе вот это довір'я і близость к телу. Про те, що він поклав око на крісло Сергія Шойгу, заговорили після його докладу про війну в Україні. Така зміна дійових осіб дуже показова. Дехто помітив у цьому прямий виклик міністру оборони. Через промах, який не пробачають навіть друзям. Хоча, які там друзі в Кремлі? Ольга Курносова – російський опозиційний політик, організатор маршу незгідних, депутат Національної асамблеї Російської Федерації. Либо це будуть перестановки, либо це поки просто ходять слухи про перестановки, щоб всіх ще більше запугати. І боялись там рота відкрити і щось там сказати проти. Да? Ну, одно ми бачимо точно, да? Що з Путіним Золотов зустрічався. А як відомо, на такі зустрічі їдуть не чай із Путіним пити. Віктор Золотов завжди був чоловіком дуже близьким к Владимиру Путину, и поэтому его кадровая карьера была такая достаточно успешная. Они долго работают вместе, и он ему доверяет в большей степени, и он понимает, что Золотов – это его верный раб, что ли, что он ему никогда не предаст. Це відкрило Золотову двері до пантеону кремлівських небожителів. Гроші та статус як бонус. Геннадій Гудков – опозиційний російський політик, полковник ФСБ Росії у відставці, депутат Держдуми Росії в період з 2001 по 2012 рік. Чим ти ближче до президента і впливовіше, тим жирніше твоє місце. Ну і куди ж без елементів солодкого життя? Глава Росгвардії полюбляє літати на Сейшели у компанії генералів та молодих дівчат. Такі вояжі Золотова в період з 2017 по 2019 роки розкопав центр досьє Михайла Ходорковського. Та особливо запам'ятався Золотов тим, що викликав на дуель Олексія Навального після того, як він опублікував розслідування про корупцію в Росгвардії. Та тому, що вам ніхто ніколи як слідує не давав по задниці. Да так, щоб ви печенки це прочувствовали. Великолепно. От це говорить о його рівні інтелекту. Просто от. Смотришь, диву даєшся, а як же вони туди пролізають. Втім, чи має шанси Золотов стати новим фаворитом Путіна та зайняти крісло Шойгу? І яким чином до цієї історії причетний глава Чечні Рамзан Кадиров? Про загадковий кремлівський трикутник зараз розповім. Віктор Золотов – вмілий піарник. Ну, коли мова заходить про власні інтереси. Не дивно, що під нього і посаду створили. Одну з найвпливовіших в країні. Він був завжди достатньо довіреним лицом. І, собственно, іменно поэтому під нього спеціально була образована Росгвардія, фактично, яку він возглавив. В Кремлі претендентів обирають не за навичками та вміннями. Тут зовсім інший принцип. Зараз якраз такі люди, які будуть ідеальними виконавцями і будуть робити все то, что им прикажут, не раздумывая, ну, как раз и очень даже востребован. А як же Шойгу? Один з найбільш наближених до тіла імператора. От. Путін з ним ділить один намет в поході посеред Сибірської тайги. Та навіть під час розпалу пандемії ковіду Шойгу – один з небагатьох, хто має доступ до ВВП. Їм давно приписують особливу дружбу. Шишка зверху. Та схоже, у російській політиці працює закон джунглів. Сьогодні ти в стаї, а завтра вигнанець. Може бути ініціатив самого Путіна. Там Шойгу себе скомпрометував, він проіграв. Ну який ж міністр оборони, якщо війська його, так сказати, не видять, не слышать, не уважають. Та чого чекати на полі бою в Україні, якщо Шойгу все ж посунуть, а у керма військової машини стане Золотов? Про військову справу Золотов знає ще менше, ніж Шойгу, який вже прославився тим, що вдивлявся у військову карту, тримаючи її догори дригом. Одна справа – віддати команду ОМОНу помахати дубінками, але ж керувати армією непротестувальників лупити. Там вже можуть відповісти. Я думаю, що якщо Путін назначить Золотова міністром оборони в епоху, так сказати, вот этой совершенно бессмысленной губительной войны, то это будет прекрасным выходом для Европы, для Украины и так далее. Я могу сказать, что совершенно деревянный человек, абсолютно не военный специалист, совершенно не понимающий ничего военной стратегии. Але тут є класична кремлівська схема. Не вмієш – налякай противника. Пусти військових чимдуж в атаку. Ну хоча б видимість зроби. А президенту розкажи, що все по плану. З учетом от этого Золотова, його прямо такої
манере, так сказать, прямолинейной, твердолобой, я думаю, что не только ничего не изменится, а может даже и ухудшится. Но Путин, наверное, думает по-другому. Та святе місце порожнім не буває. Поки Золотову приміряють посаду міністра оборони, на його місце в Росгвардії вже мітить інший, наближений до Путіна. Це я опять зі своїм телефоном. З цього самого телефону глава Чечні Рамзан Кадиров робить заяву, яка добряче сколихне інформаційний простір. Головний тіктокер Росії каже, що вже 15 років у керма. Я буду ходатайствувати перед Верховним Головнокомандуючим. Засидівся на посту і добряче б вже піти у відпустку. Я думаю, що в моє время теж довго прийшло довго, поки мене не вигнали довго. Ця заява Кадирова дивним чином збігає. Гається із чутками про бажання Золотова зайняти крісло Шойгу. Совпадіння? Не думаю. Є дві версії. Перша, його хочуть назначити на місце Золотова, якщо Золотов куди-то буде переміщатися. Вторая версія, що так як під ним щось там зашаталось, якісь є проблеми, то потрібно устроити цю комедію, я ухожу, я устав. А там народ на коленях, там, зависимий від нього, буде поставлений на колені, він буде ползти на коленях і просити президент Путін, дай нам ще нашого любимого вождя. Може бути, демонстрація така, що народ заміняє, потрібно мене оставляти. І схоже, все спрацювало. Глава Чечні раптом передумав іти. Мовляв, немає права, бо ж народ йому довіряє. А відпустка почекає. Втім, навіть самі розмови про кадрові ротації в Кремлі дуже показові. Це говорить про те, що за стінами палацу не все так однозначно. Понимание того, що непонятно, що буде, і як відсюди вирулювати, і що робити далі, воно становиться все більше і більше глибоким. І, відповідно, понятне діло, що всі прекрасно розуміють, що поки Владимир Путін залишається у владі, да, ситуація не зміниться. І тут вже може захитатися трон у самого Путіна. Олександр Мельников, «Факти тижня», ICTV, єдині новини.